Міський голова вирішив на собі перевірити якість харчування школярів. А так як в ліцеї навчається його син і є таким собі інсайдером, саме туди й завітав Юрій Фомічев. Ми другий рік поспіль харчуємо наших дітей своїми силами. Не залучаємо сторонні організації для приготування їжі. Це наші повари, які працюють в штаті управління освіти, вони готують дітям і кажуть, що харчування за останні роки стало краще. Свого часу, декілька років назад, я проводив таку контрольну закупівлю і тестував, а що ж їдять наші діти в школах, дитячих садках і в ліцеї, і вирішив, що треба поновити цю традицію і перевірити, як там харчують наших дітей. Чому ліцей? Тому що в мене там є мій інсайдер, який дає мені інформацію, я вирішив її перевірити на власний смак, а як це гарно харчують, чи не гарно, смачно чи не смачно, чи достатньо великі порції. Для того, щоб не було жодних закидань меру, я проплатив за сьогоднішній день харчування. Це коштує 25 гривень на людину, це фактично собівартість, навіть там впритик ця собівартість. Тому не можна сказати, що будь-хто може прийти в школу або в ліцей, заплатити 25 гривень і поїсти. Ні, так не працює, насправді це для дітей, тому що ми утримуємо заклади, ми платимо комунальні платежі, утримуємо персонал, який готує їжу. Але 25 гривень – це достатньо невеликі гроші за якісне харчування, якщо воно таке є. Тут на дві особи хочу запросити Тетяну Олександрівну Нечай, директора ліцею, на бізнес-ланч, бізнес-обід. І ми поговоримо, як кормлять дітей. Зараз повинна бути перерва, і ми всі разом пообідаємо в ліцеї сьогодні. Долучитися до дегустації обіду запросив й директора ліцею Тетяну Нечай. І доки ліцеїсти гризли граніт науки, з несподіваною ревізією Юрій Кирилович та Тетяна Олександрівна завітали до їдальні. Там якраз накривали столи. По меню в цей день були суп, печення по-домашньому, омлет, кукуруза, компот та яблуко на десерт. Страви гарячі та щойно приготовані на охайній чистій кухні. Персонал в чепчиках, тож залишилося дочекатися дзвінка, який пролунав за розкладом. І зголоднілі учні почали заповнювати приміщення їдальні. Миють руки, сідаються за столи, куштують. І саме під час трапези запитуємо в них про якість та різноманітність меню. Кожен день ми смакуємо різну їжу, і це дуже класно, на мою думку. Їжа завжди смачна, завжди є щось додаткове, чи яблука, чи омлет, і це насправді круто. А розмір порції вам вистачає для того? Звісно, вистачає. Дуже багато дають. Можна я буду відвертим? Я б сказав, що зазвичай друга страва завжди смачна. А суп 50 на 50, тобто іноді він виходить дуже небагано, іноді виходить класно. Тобто це йде на поверхню. Загалом смачно, без особливих нарікань. Комусь мало хліба, хоча після обіду на багатьох столах він ще й залишився. Знову дзвінок, учні розійшлися. Настав час скуштувати ліцейський обід і ревізорам. За трапезою Тетяна Олександрівна зізнається, порівняно з минулим роком кількість учнів, які харчуються в їдальні, збільшилась. Кожного дня меню різне. Нарікань ані з боку батьків, ані з боку учнів не було. Тож впевнена, що годують смачно. По завершенню ділового обіда цікавимося в міського голови, чи прийшовся до смаку йому обід ліцеїста. Все супер, відверто я все не з'їв, бо, як на мене, це дуже багато для обіду, але молоді люди, підлітки, вони ростуть, для їх організму, мабуть, такі порції треба, вони будуть збалансовані, все нормально. Я задоволений цією перевіркою. Я отримав задоволення і від самої їжі, від того, як все організовано. А найкращий критерій, чи подобається дітям чи ні, я вам зараз мені за бізнес-обідом нашим розповідав, що кількість дітей, яка харчувалася в минулому році і в цьому, за гроші, збільшилась майже вдвічі. Це ясний критерій. Діти готові харчуватися, батьки платять гроші, абсолютно нормальні гроші, 25 гривень в день за такий обід, воно добре. Ну і найголовніше питання, чи сподобався суп? Супчик смачний, не домашній, так скажу, але смачний, він знову таки збалансований, він дієтичний, він не пересичений жирами за жарочкою, але він смачний, справді смачний, звичайний супчик, дякую. Підводячи підсумки несподіваної ревізії, можна впевнено стверджувати, що учні в ліцеї годують смачно та різноманітно, тож батьки можуть не турбуватися.